Для урочистого підписання меморандуму про взаєморозуміння між Херсонською міською радою з Українською асоціацією органів місцевого самоврядування Асоціація міст України та Агентством міжнародного співробітництва Асоціації муніципалітетів Королівства Нідерланди VNG International BV на сцену запрошуються начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Виконавчий директор Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України, член президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України Олександр Словожан. Віце-президент Агентства міжнародного співробітництва Асоціації муніципалітетів Королівства Нідерланди VNG International BV пані Шерон Дейксма. Заступник директора Агентства міжнародного співробітництва Асоціації муніципалітетів Королівства Нідерланди VNG International BV пані Ренксне Стінберген. Вітаємо із підписанням меморандуму. Давайте привітаємо. Вітаємо, і ми переходимо до наступного меморандуму для урочистого підписання меморандуму про взаєморозуміння між. Для урочистого підписання меморандуму про взаєморозуміння між Херсонською обласною військовою адміністрацією та Агентством міжнародного співробітництва Асоціації муніципалітетів Королівства Нідерланди VNG International BV Королівства Нідерланди на сцену запрошується начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Вітаємо із підписанням меморандуму. Для урочисто підписання меморандуму про співпрацю між Бучанською міською радою, Асоціацією переробки відходів України та Литовською асоціацією знесення Литовська Республіка на сцену запрошується Бучанський міський голова Анатолій Федорук, голова Асоціації переробки відходів України Едуард Аветян, голова Литовської асоціації знесення Рокас Урбонас. Вітаємо із підписанням меморандуму. Для урочистого підписання заяви про наміри між Миколаївською областю та Західно-Поморським воєводством Республіки Польща на сцену запрошується начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, маршалок Західно-Поморського воєводства Ольгард Геблевич. Вітаю із підписанням заяви про наміри. Для урочистого підписання плану співпраці між Одеською обласною радою та управою Західно-Поморського воєводства Республіки Польща на сцену запрошується голова Одеської обласної ради Григорій Діденко.
Вітаємо із підписанням плану співпраці між Одеською обласною радою і управою Західно-Поморського воєводства Республіка Польща. Дякуємо. Для урочистого підписання угоди про співробітництво між Одеською обласною військовою адміністрацією та місцевою владою регіону Прованс, Альпи, Лазурний берег, Французька Республіка, на сцену запрошується виконувач обов'язків начальника Одеської обласної військової адміністрації Борис Волошенков і президент регіону Прованс, Альпи, Лазурний берег, Французька Республіка Рено Мюзельє. Для урочистого підписання декларації про наміри між Одеською обласною військовою адміністрацією та урядом Поморського воєводства Республіка Польща на сцену запрошується заступник маршалика Поморського воєводства Лешик Бонна. Вітаємо із підписанням декларації. Для урочистого підписання договору про наміри у партнерстві та співробітництві між Сумською обласною військовою адміністрацією та неурядовою організацією Together Ministries та штат Джорджія, Сполучені Штати Америки, на сцену запрошується начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх та співзасновник неурядової організації Together Ministries, штат Джорджія, США, Петро Дудник. Вітаю із підписанням. Для урочистого підписання договору про співробітництво між Закарпатською обласною радою та Пардубіцьким краєм Чеської Республіки на сцену запрошується голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко та гетьман Пардубіцького краю Мартін Нетоліцький.
Вітаємо із підписанням договору. Для урочистого підписання угоди про партнерську співпрацю між містами Конотоп, Україна, та Фюмель, Французька Республіка, на сцену запрошуються конотопський міський голова Артем Семеніхін та мер міста Фюмель Жан-Луї Костес. Вітаємо із підписанням угоди. Пані та панове, підписання угод, договорів, меморандумів зараз між містами і регіонами відбувається на високому рівні в Україні, на цьому саміті в присутності голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука і прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. І зараз ми переходимо до ще однієї дуже важливої угоди, до урочистого підписання угоди між Україною та Європейським Союзом щодо участі України в механізмі цивільного захисту Союзу. На сцену запрошується для підписання міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, європейський комісар із питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями Янес Ленарчич. І для засвідчення угоди віце-прем'єр-міністрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Вітаємо із підписанням угоди про вступ України в систему механізму цивільного захисту ЄС.